На Майдані Незалежності біля будинку рад у Хмельницькому працюють правоохоронці, вибухотехнічна служба, рятувальники та медики. По периметру стоять правоохоронці, скеровуючи людей обходити будівлю іншим шляхом. Поступив виклик від анонімної особи про замінування даного об'єкту. А коли поступив виклик? По котрих? 10:20. Після повідомлення на місце події одразу виїхали всі екстрені служби. Людей евакуювали? Так, да, все нормально. Людей з будівлі почали евакуювати з 11-ї години, кажуть працівники Хмельницької ОДА. Начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції Хмельниччини Інна Глега каже, наразі приміщення обстежують кінологи та вибухотехніки. Якщо інформація про замінування не підтвердиться, люди повернуться на робочі місця. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.